Доброго ранку усім телеглядачам. Дякуємо, що прокидаєтесь разом з телеканалом «Культура». Юлія Блюта, Володимир Кулачук, і це «Ранок з культурою». Що ж чекає на вас сьогодні в нашій програмі? Звісно, рубрика «Буккросінг», де будемо знову дізнаватися про цікаві книжкові новинки. Звичайно, сьогодні будемо в програмі танцювати, але не ми, а наші журналісти з рубрики «Танцювальної». Ну і, звісно, буде Сашко і музична сходинка. Цікаві факти, гість. Цікаві рейтинги. Все це сьогодні в нашій програмі. А почнемо з погоди, такої мінливої, осінньої. Проте все рівно погода не буває поганою. Треба про неї знати все. 28 вересня. Погода. На півночі очікується хмарна погода. Можливий короткочасний дощ. На термометрі плюс 12, плюс 14 градусів. Південь буде з помірною хмарністю та без опадів. Показник на термометрі сягатиме плюс 17, плюс 19 градусів. На заході країни на вас очікує ясне небо без опадів. Термометр покаже денний максимум плюс 19 градусів. Східні області України будуть затягнуті хмарами. Денна температура плюс 16, плюс 18 градусів. А ось у центрі країни погода буде малохмарною, проте очікуються короткочасні дощі. Беріть з собою парасолі. У середньому температура буде плюс 15 за Цельсієм. У столиці України небо також хмарне і пройде невеликий дощ. Денна температура складатиме плюс 14, плюс 15 градусів. А тепер докладніше про події, які відбулися сьогодні у різні роки. День народження Дмитра Васильовича Павличка припадає на цей день. 28 вересня 1929 року народився цей відомий український поет, перекладач і громадсько-політичний діяч. І Дмитру Васильовичу ми зичимо здоров'я міцного на довгі літа. Цього дня у 1803 році народився відомий французький етнограф, драматург, романіст Проспер Меріме. А ще цього дня дійсно народилося багато людей, які згодом стали відомі у всьому світі. Зокрема, Василь Сухомлинський, український педагог, публіцист, письменник і поет, народився 28 вересня 1918 року. А у 1908 році народився російський письменник і літературознавець Іраклій Андроніков. Сьогодні день пам'яті відомого українського гумориста, письменника-сатирика Остапа Вишні. Він пішов в життя у 1956 році. А вже зараз на вас чекає наша рубрика «Буккросінг», де ми дізнаємось про книжкові новинки від наших експертів. А після рубрики в нашій студії з'явиться гостя. Хто це буде, дізнаєтесь. Сьогодні я можу розказати про деякі книжок, які користуються популярністю, які вийшли зовсім недавно в видавництвах. Безперечно, на увагу заслуговують книжки, всі, що стосуються Майдану, Революції Гідності, війни, АТО. Тож номер один топ зараз книжка журналіста Сергія Лойка «Аеропорт». Дуже серйозна книжка, багато матеріалів, фотографій. Він сам фотокореспондент, сам бував в тих точках, і тому книжка дійсно відображає всі ті події, які відбувалися саме в аеропорту. І навіть автор, коли прийшов в книгарню, йому це було дуже приємно, що є такий осередок, коли от багато людей і цікавляться, і дискусію влаштували, багато запитань задавали йому, і він все це відповідав і не відмовлявся, і досить довгий час перебував у нас в книгарні. Ще з цієї теми можна було б згадати книжки «Війна очима ТСН», книга Андрія Цеплієнка і багато інших. От, наприклад, зараз книжечка «Знищ цей щоденник». Це така креативна книжка, яку зараз купує молодь, школярі, які, до речі, не дуже часто ходять в книгарні і купують, а це книжка, яку можна, як тут пишуть, і можеш на ній поїсти, і можеш її там порвати, і можеш щось записати, і таке інше. Але користується популярністю. Серед дитячих я би назвала книжку видавництва львівського «Від А до Я» Шептицького. Також вийшли новинки у Макса Кідрука, Артем Чапай написав свою нову книжку. Василь Шкляр теж має новинку, Євгенія Кононенко, Лариса Денисенко і багато інших. Всі, що стосуються такі, скажімо, автобіографічні. Це Тоні Блер, це Форд «Моє життя та робота», це Йошка Фішер, Стів Джобс. Зараз з'явилося дуже багато молодих письменників, які
потрапляють в якісь там коронацію слова, наприклад, там виграють якісь премії, і тому видавці якось починають до них прислухатися, якщо можна так виразитися, і кожне видавництво, якось так спостерігаю, вибирає для себе якогось письменника. Зовсім недавно вийшов дуже хороший якісний переклад Орвела 1984 і «Колгосп тварин». Спочатку вийшла одна книжка, потім вийшла інша. Щодо поезії, мушу сказати, все-таки приємно. Останнім часом якось більше зацікавленість до поезії. Зараз виходять хороші збірки і заслуговують на увагу не тільки Ліна Васильівна Костенко, а й «Неборак» вийшов, і «Лишега» вийшов. Шкода, що після того, як людей не стає, вони починають про них згадувати і вони користуються популярністю. Те саме можу сказати і про Бредбері. Минулого року не стало, і книжки відразу фантаста Бредбері з'являються топ-20. Всеволод Нестайко, те саме, дитячий письменник, і ну, на його коридорах Засюківки виросли не одні покоління, і зараз дуже добре, що в шкільній програмі читають, і діти самі збирають там серії, якщо там «Країна сонячних зайчиків», там «Лісова школа», то і цю я прочитала, цю, що мені потрібно, і таке інше. Наш відомий Андрій Кокотюха, останнім часом у нього такі якісні написані історичні речі. Він звертається до, ну, ходить, мабуть, якісь архіви, бібліотеки. Щодо того, що читають люди українською. Пам'ятаєте, всі говорили, була книжка «Єсть, моліться і любіть». Ось, будь ласка, вийшла книжка українською. Чудове, гарне видання. І, звісно, його купують. Зустрінемось через тиждень. Астропсихолог Марія Воліна приєдналась до нас. Марія, доброго ранку. Добре утро. Що таке астропсихологія? В Классическом понимании, да, с точки зрения астрологии, астропсихология – это раздел астрологии, который занимается именно живыми объектами, то есть людьми. Не фирмами, не организациями, не страной, а людьми, их судьбами. Ви кажете от стосовно долі людей. Чи можна за датою народження дізнатися долю людини, яка буде? Можна. Просто многие люди путають судьбу з тим, що там все предопределено. Ні, не все предопределено. У кожного чоловіка є можливості, які він може реалізувати. І у кожного чоловіка, звісно, є события, які не залежать від його волі. Але їх мало. И задача астропсихолога – это показать хорошие возможности, показать, что хорошего вы можете достичь, каким образом заработать больше денег, каким образом лучше построить личные отношения, на что обратить внимание. А звідки ця інформація у вас береться? От, як цікаво, ви знаєте так. Про це? Ну, я не сижу на каком-то астральном канале, не разговариваю с сущностями, там, не гадаю на облаках и по крику птиц. Я просто открываю компьютерную программу, ввожу дату, время, город рождения, и выступаю переводчиком. То есть моя задача – это интерпретировать символы, которые я вижу, не более того. А приклад навести можете якийсь? К сожалению, у меня с собой распечатки нету, да? Я могу просто сказать, что личный гороскоп, он выглядит совсем иначе, чем те гороскопы, которые мы читаем в журналах. То, что личный гороскоп, он индивидуален, сугубо индивидуален. Давайте, наприклад, Діва, так. Діва. Що я можу сказати про Дів? Очень аналітичний знак, очень критичний, як себе, так і к окружающим, требовательний, внимательний к мелочам. Там більше всього фінансистів, аналітиків. Чим ще славляться Діви? Діви, вони действительно очень внимательные, они перфекционисты. Их называют Золушка знака зодиака. Почему? Потому что девы очень подсознательно стремятся заслужить любовь окружающих. И часто это перерастает в комплекс. А какого числа у вас день рождения? 12-го. 12-го. Я могу сказать так, что у вас большинство планет может быть в знаке Весы, что и накладывает немножко другой, более творческий потенциал, более яркий, чем на прагматичный. А скажите, рік народження має значення?
Конечно, имеет, потому что личный гороскоп строится по трем координатам. Дата, время и город рождения. А час треба? Именно время, точное время, потому что даже разница в 15 минут, да даже в 2 минуты при рождении, она накладывает совсем другой отпечаток на личность. А в каких еще сферах может вот ваша допомога знадобиться людям? Какие еще сферы? Абсолютно в любых. Всі. Потому что ко мне приходят как люди шоу-бизнеса, да, с запросом, а что же мне такого сделать, чтобы стать более популярным? И заканчивая бизнесменами, у которых вопросы очень прагматичные. Закрывать бизнес сейчас или открывать новый? А от тут дві складові – астро і психологія. Да. Коли до вас звертається, ви дивитесь, з якого боку підійти? З боку астро чи з боку психології? Спочатку так. Ізначально люди більше звертаються на астрологію, да, тому що це нове, це інтересне. Появляється якесь таке нове віяння, якого раніше не було, і я приймаю цей запрос від пространства. Вот. И затем люди могут задать вопрос. Ну вот, вы сказали, что я не уверена в себе. Да, это правда. А что же мне с этим делать? И легкие, простые НЛП-техники, да, или техники, например, гипноза, то есть самовнушение, они могут помочь с этим справиться. А чи можно за допомогою тоді астропсихолога вас змінити долю, змінити кроки якісь зробити і навіть характер може змінити? Ой, чувствую, это самое хитрое вы, потому что вы даете мне очень-очень правильный вопрос. Вона готується до нового життя просто. Очень правильный вопрос. То есть есть техника, давайте отбросим пока такие логические методы. Техника называется как встреча день рождения в другом городе, в другой стране. Почему? Потому что с точки зрения астрологии, каждый день рождения, каждый солярный год, он закладывает новую программу на год, новые возможности, новые тенденции. Астролог может подобрать город и страну, в которой желательно встретить соляр. И заложить новое, как бы, новую программу. Если в Киеве хорошо, тогда окей, остаемся в Киеве. А если в Киеве не нравится, я вижу, да, что есть какие-то вопросы, тогда подбираем другой город. И это позволяет избежать каких-то негативных тенденций. Ну, коллеги мне рассказывали, что это иногда даже позволяет продлить жизнь больным. Ну, то есть, когда больные люди, да, и астролог видит, что, увы, тут ситуация плохая. В другом городе встретила, и так продлевается вплоть до 5 лет у онкобольных и так далее. Известен постулат, хочешь добиться чего-то нового, хорошего, выходи из зоны комфорта. Выходи из матрицы, меняй окружение, да, меняй как бы какие-то вот взгляды, маршруты там и прочее. Ну вот оно в действии, только на свой день рождения попробуйте. Перший крок. Завжди важко зробити перший крок, щоб вийти з цієї зони. Ну я не знаю, у людей завжди так, чи ні? Вообще, да. Ну, то есть тут, если мы говорим про мотивацию, тут срабатывают две вещи. Кнут и пряник, как и везде. Есть люди, на которых действует только кнут. То есть, чтобы им что-то сделать, их нужно сильно себя напугать. А есть люди, у которых мотивация к. То есть, к чему хорошему это может привести. Нарисуйте себе классную картинку и двигайтесь. Просто я до чего питаю. Багато є людей, які... Офісні працівники, да, які звикли до стабільності. Кожен здаяти день, безпечники. Кожного дня стабільна зарплатня і все. І важко щось змінити. До того моменту, як ви не підніметеся і не почнете щось робити, нічого не случиться. Если возникает дилемма, что есть вот желание, да, и в то же время держит инстинкт безопасности, да, мы боимся. Во-первых, работать со многими страхами. То, что страхи у нас в голове. Отличие страха от фобии в том, что фобия – это то, что случилось с человеком реально. А страх – это вот этот вот внутренний бредогенератор, который рисует просто кошмары и ужасы. То есть, во-первых, это. Во-вторых, просто понять, если безопасник человек, да, то тут мотивация от. Что будет, если я не воплощу свою мечту сейчас? Какой будет моя жизнь через 10 лет в этом офисе с 9 до 6? Вот. И в-третьих, искать ресурсы. То есть что такое ресурсы? Это то ценное и полезное, которое может нам помочь двигаться. Например, человек говорит, да, в гипнотическом трансе, для достижения цели заработать 1 миллион мне нужно всего лишь уверенность в том, что меня любят. И вот когда мы подпитываем специальными техниками эту уверенность, даже аффирмациями, да, человек сам как бы получает подтверждение из пространства в том, что его любят, он включается в этот бизнес
и в конце года реально зарабатывает очень хорошую сумму. В мене питання, кого, от давайте креативні і модні знаки зодіаку, хто ці люди? Слушайте, очень нравится ваш вопрос, потому что вы взяли и разделили креативное и модное. Вот для меня оно повязано здесь. Вот, оно и связано, и в то же время разное, да, потому что креатив, ну, это может быть просто творчество в чистом виде, которое общество пока не признает. А мода – это то, что признает общество. Я как раз поэтому, так. Да, немножко вот. Креативщики гороскопа, водолей. Ну, это вообще изобретатели на всю голову, которые просто, ну вот, в хорошем смысле этого слова, они гениальны. То есть они могут действительно дать обществу что-то новое. Вот, стрельцы тоже. Почему? Потому что стрельцы, они идейные. У них всегда есть какая-то идея, которую они хотят продвинуть мир. А вот модные, самые модные знаки зодиака, моя личная статистика, это скорпион, это тельцы, которые очень хорошо умеют работать с формой, да, очень много дизайнеров среди тельцов. И также лев. Почему? Ну, потому что лев, ну, царь зверей, ну, что тут? Как что поробиш? Везде царь, да. Знакомьтесь, царь. Дякую. Дякую, що завітали до нас. Спасибо. Дуже цікава розмова. Прогнози на весь рік, правильно? Нагадую, що на студії була Марія Вольна, астропсихолог. Дякуємо вам. Дякую. Спасибо. Цікаві факти про життя Остапа Вишні, день пам'яті якого ми сьогодні відзначаємо. Дуже багато дивних історій, пов'язані з іменем Остапа Вишні. Зокрема, у 30-х роках його звинуватили в тому, що він підготував замах на партійного керівника Павла Постишева. І за це його заарештували, я заарештували, додам. Так. І коли слідчий НКВС почав розпитувати Павла Губенка, це справжнє ім'я сатирика, і спитав у нього, власне, чи знає він, за що його заарештували, він відповів дуже дивно, і цитата є: «Чому б вам не звинуватити мене у зґвалтуванні Клари Цеткін?» От така була відповідь, і за ці слова, власне, його не посадили, але замах приписали. Мало хто знає, що Остап Вишня за освітою був медичним братом, він мав неабиякий хист, і він врятував дуже багато життів, але все ж таки своєю професією він обрав літературу. Є ще цікаві і дивні історії з життя французького драматурга Проспера Меріме. Так от, у 1827 році він анонімно випустив збірку. Зазначу, що раніше цю збірку вважали народною, що її нема в неї автора. Проте ця збірка була з піснями південно-західних слов'ян, які викладені у французькій прозі і зібрані нібито під час подорожей на Балкани. Навіть Олександр Пушкін взяв з цієї збірки 11 балад і переклав їх російською у віршованій формі і виклав у своїй збірці, яку назвав «Пісні західних слов'ян». Правда, після цього Меріме визнав, що він на Балкани не їздив, хоча й хотів, але автором збірки є саме він. Не тільки Пушкін був невпевнений у авторстві французького драматурга, а й Адам Міцкевич теж думав, що це народна творчість. Автор все-таки є у цієї творчості, і це Проспер Меріме. От такі справи. Що ж, друзі, мені залишилось забрати чашку. Юля, забирай свою чашку. Забираю. І нам вже час передавати слово Олександру Юхимчуку для його музичної сходинки. А ми після музики одразу повернемось. Дочекайтесь. Добрий ранок, країна! Вітаю вас! Музична сходинка, як завжди, у цій порі. Я гадаю, що всі пам'ятають, як до нас в гості приходила Наталя Шелебницька, заслужена артистка України. Сьогодні теж вона до нас завітала, але вже не заслужена, а народна артистка України. Наталя, доброго ранку! Доброго ранку! Канал «Культура», «Ранок з культурою» і музична сходинка вітає вас! Як відчуття народної артистки? Дякую за привітання. Добрий ранок усім. Це ще більше відповідальність, ще більше, ще більше перед людьми. І перед людьми, і перед самою собою. Я знаю, ви це звання отримали на свято День Незалежності України, так? Так. Які були почуття, відчуття? Це було дуже приємною несподіванкою, що саме цікаво, що я не знала про те, що я вже народна артистка. Як це сталося? Вам подзвонили, сказали, чи ні? Друга ночі. Чую щось на телефоні, клік, ну, якась там чергова смс-ка. Думаю, ну, мабуть, щось там таке. Дивлюся, повідомлення на Фейсбук. Думаю, ну, ще одне я перевірю, і все, бо це ж безкінечний процес. Перевірю, лягаю спатоньки, бо вже ж друга ночі. Відкриваю, Ярослава Руденко, моя колега. Ось,
привітання. До речі, була у нас в гостях. Так, дорога Наталочко, сердечно вітаю тебе з почесним званням народної артистки. Але яким званням? Яким званням? Про що мова? Думаю, чи це до Дня Незалежності якийсь розіграш, чи бо я ще про це вже не знаю нічого. Чоловіка тормушу, Юрко, прокинься, відкрий комп'ютер, відкривай, що там таке, невже дійсно. Тобто, фактично, от таким чином Ярослава Руденко, вона мені принесла хорошу вістку. Ось тому це от таким чином я дізналася про нагороду. А офіційна частина коли? Чекаємо, бо сказали, що от з адміністрації президента зателефонують і запросять на вручення, оскільки сам Петро Олексійович хоче вручити, і це приємно. Наталю, ви днями зробили гарну справу, тільки-но ви повернулися з зони АТО, де ви давали концерт для вояків. Так. Ми завжди питаємо, як воно, як відчуття, тому що це тема, яка хвилює всю країну. Ви знаєте, я до цієї поїздки не спала декілька ночей, і після поїздки я не можу спокійно спати, тому що в мене в голові вир цих емоцій, спогади, і насправді це дуже важко, тому що ми були фактично в зоні гарячих подій, які нещодавно там відбувалися. Це Маріуполь, це Волноваха, це Вуглеград. І значить, перший концерт був для бійців полку «Азов». Красені, статні, сильні, мужні, дивишся на них, душа радіє. І настільки боляче, коли гинуть такі хлопці, коли гинуть генофонд нашої нації, цвіт нашої нації. І тому душа і серце болить, і щемить. І ясно, що мені треба було зібрати всі зусилля, всі емоції в кулак, щоб вийти і заспівати, тому що комок в горлі стискував. І ясно, що було це все непросто, але ми розуміли, що ми мусимо це зробити, і ми, власне, приїхали туди, щоб підняти бійцівський дух, щоб додати їм сили, енергії, щоб хлопці якось трошечки зарядилися позитивом, тому що вони кажуть, до нас півтора року ніхто не приїжджав. Там є такі хлопці, які півтора року не були вдома, які не бачили своїх родин, не бачили своїх дружин. Ви знаєте, мені так хотілося їх кожного обійняти, до свого серця притулити, щоб передати всю їм материнську любов, любов їхніх дружин. Знаєте, щоб от вони відчули, що дійсно ми їх любимо, ми пишаємося ними, ми гордимося ними, що вони наші герої. Наталю, маємо змогу зараз подивитися, як це відбувалося. Я прошу режисера показати відео з цього концерту. Скажіть, будь ласка, про умови проживання там. Тобто ви були 4 дні, так розумію. Угу. Які були умови? Розкажіть, от, щоб всі знали. Умови такі, як у бійців. Тобто це вагончики, це польові умови. Спали ми в вагончиках, харчувалися разом з бійцями в палатках. І я чудово розуміла, що ми не їдемо в п'ятизіркові готелі, що ми їдемо в зону бойових дій, і що на нас чекають ті самі умови, в яких знаходяться наші бійці. Дякую, що ви для них це робите. Це, ну, я знаю, що це для них дуже важливо. Правда. Вони, знаєте, обіймали, дякували, казали, приїжджайте до нас ще. Ми так цього хочемо, ми потребуємо цього. Ми не маємо таких емоцій. Наталю, що зараз в планах вже у народної артистки, так? Насправді, дійсно, дуже багато планів. Я хочу зробити український тур, я хочу зробити тур Європою. Багато планів. Але я ще, крім того, що я співачка, я посол миру. І зараз, в такий складний для України час, я повинна більше зробити для України саме в цьому
статусі як посол миру, і тому я поїхала в зону АТО, і тому я зараз хочу цим прикладом мистецького спецназу, бо не тільки ж я була, були мої колеги, був прекрасний, чудовий колектив української музики «Дніпро», бандурист Тарас Яницький, кобзар Тарас Сіленко, Ганна Солонична, Зоя Ружин, Оленочка Кулик. Тобто нас було 18 чоловік. Я вважаю, що ми спільно зробили велику-велику справу. Наталю, народна артистка нам сьогодні заспіває? Хоче. Заслужено вже співала, тепер ми хочемо почути вас як народну. Залюбки. Заспівайте, будь ласка, нам сьогодні. Добре. Музика Олександра Злотника, вірші Миколи Клековки «Мій ангели-хранителю». Вже зібрані в намисто мої літа дівочі і стежку дитинство, мабуть, вже не знайти, а час летить стрілою від ночі до ночі. Що робить він зі мною, це знаєш тільки ти. Хранителю, без тебе я не житиму, ти голос мій у сповіді і легкий подих мій, хай промінь твій від те мені у світлий день веди мене, бо там панує молодість під небом вічних мрій. Я знаю, що навмисно сльоза не палить очі, і щире слово в пісні лікує від журби, а час летить стрілою від ночі до ночі. Що робить він зі мною, це знаєш тільки ти. Хранителю, без тебе я не житиму, ти голос мій у сповіді і легкий подих мій, хай промінь твій від те мені у світлий день веди мене, бо там панує молодість під небом вічних мрій. Друзі, народна артистка України Наталя Шелепницька була сьогодні у нас у гостях. Наталю, завжди чекаємо. Вітаємо ще раз вас з новим званням народної артистки. Дуже дякую, Олександре, вам. Спасибі, мені дуже приємно. Дякую усім. Бажаю всього самого-самого найкращого. Мирного неба, щастя, добра, палкого кохання. Дякую вам. Друзі, що б не сталося у вас в житті, пам'ятайте, з вами завжди ангел-охоронець і ранок з культурою. Бувайте, друзі!
А ми знову повернулись в студію для того, щоб проанонсувати, що ви можете переглянути сьогодні на нашому телеканалі. О 19:25 на вас чекає програма «Світ у прямокутнику» Володимир Фалін, частина перша. Програма про одного з кращих фотохудожників, який усе життя фотографував Київ та киян. О 20:05 Роман Коваль «Повернення правди». Юрій Горліс-Горський, перша частина розповіді про життя та діяльність українського вояка, письменника та журналіста, громадського діяча 20-40-х років 20-го століття Юрія Горліс-Горського. О 21-й на вас чекає Іван Карпенко «Кари. Житєйське море». Це вистава фільм Львівського театру імені Марії Заньковецької до 170-річчя від дня народження Івана Карповича Тобілевича. Сподіваємось, що тепер ваш день буде вдалим. Ми вам вдячні, що ви зустрічаєте ранок разом з нами. І ми дякуємо, що ви пишете нам на нашу сторінку у мережі Facebook. Ми отримуємо цікаві повідомлення, і ми щасливі, що в нас є постійні глядачі. Зустрінемось завтра о цій самій порі, о 7:30. Ранок з культурою буде з вами зустрічати новий день. Вдалого дня і бувайте!